Вітаю, друзі, на календарі 10 травня вівторок і з вами Казаров. Путін на 9 травня вийшов приймати парад на Червону площу і виступив з промовою. З промовою, я зрозумів, що це хвора людина. Я не знаю, що там вживає кремлівське керівництво. Але ті препарати дуже сильно їх штирять. Путін на параді назвав війну єдино правильним рішенням мобілізацію не оголосив. По Україні у відкриту йшла підготовка до чергової каральної операції на Донбасі, до вторгнення на наші історичні землі, включаючи Крим. У Києві заявляли про можливе здобуття ядерної зброї. Блок НАТО розпочав активне військове освоєння прилеглих до нас територій. Таким чином, створювалася абсолютно неприйнятна для нас загроза безпосередньо біля наших Кордонів. Далі Путіна понесло від препаратів. Все говорило про те, що зіткнення з неонацистами, бандерівцями, на яких США та їхні молодші компаньйони зробили ставку, буде неминучим. Ми бачили, як розгортається військова інфраструктура, як почали працювати сотні закордонних радників, ішли регулярні постачання найсучаснішої зброї з країн НАТО. Небезпека зростала з кожним днем. Росія дала попереджувальну. Відсіч агресії – це було вимушене, своєчасне та єдине правильне рішення рішення суверенної, сильної, самостійної країни. Не знаю, що там на рахунок самостійної країни, але по всіх діях і вигоду набувачів, я вважаю, що Росія і Путін, в тому числі, це агенти Китаю, бо все, що відбувається, на руку тільки Китаю. Якщо Путін скритний якийсь агент, законспірований в Росії, то я тому не здивуюсь. Всю свою майже промову Путін виправдовував агресію Росії проти України, виправдовував війну. Він же забув за тих військових пенсіонерів, за ветеранів війни. Йому було байдуже. Він намагався виправдатись перед російським народом, який вже. Розуміє, а навіщо нам та Україна? А чого ми воюємо? З на країнами НАТО? Ну так Україна не країна НАТО. Ми росіяни зайшли в магазин, там нема продуктів, ціни зростають божевільними темпами. Нащо нам та війна? Якщо Путін не може, то треба йти у відставку. Ось такі настрої серед росіяни. Путін вирішив виправдатись. Путін вирішив показати свою міць. Але як казав міністр оборони Британії, Путін показав лише легкий блиск вічі, бо Путін все програв, все просрав. Україна не підкорилась. 20% збройних сил найкращих Російської Федерації. Знищено, Цілий не досягнено. Росія країна-вигнанець зі всього світу, може тільки відділитись залізною завісою і сидіти там, як Північна Корея. Там буде цар, імператор, верховний Жрець. Як Путін себе не назве, росіянам все одно вони все з'їдять. І на тому параді ми побачили, що Росія нічого не варта, Росія ні на що не здатна. І не те, щоб навіть кидати виклик світовому порядку. Та Росія виклик не може Україні кинути, кинула виклик і зламала зуби. А ось що сказав міністр оборони Британії. Путін на параді показав легкий блиск відчує міністр оборони. Британії за словами Путіна однією з причин вторгнення. Російського в Україну було те, що НАТО оточило Росію. Волес відкинув претензії Путіна. На частку НАТО припадає 6% його сухопутнього кордону. Це не оточення, якщо лише 6% вашого сухопутного кордону становлять країни НАТО. Щодо баз НАТО в Україні, я впевнений, що посол України скаже вам, що в Україні не було жодних баз НАТО. Я думаю, що він Путін вірить у те, у що хоче вірити: легкий блиск розпачу. британський уряд, все сполучене королівство, солідарні з Україною, підтримуючи їхні мужні захист суверенітету, територіальної цілісності та простого права на мирне та процвітаюче майбутнє. Також Волес заявив, що Путін та його найближче оточення мають розділити ту саму долю, що й нацисти, які зазнали поразки та появилися перед Нюрнбергським процесом. Весь цивілізований захід. Готує Нюрнберзький процес 2 для Путіна, Лукашенка та їх посіпак. Зараз збираються дані, працюють криміналісти, працюють слідчі зі всіх країн світу, збирають докази, і ці докази потім ляжуть у вирок для фашистів, які в 21 столітті підняли голову. Не лишився в стороні, і білоруський диктатор, самовизнаний Лукашенко. Таке враження, що він сидить на тих самих препаратах, що і Путін його штирить не по-дитячому, так само, як і все російське керівництво. В Україні нацизм знову підняв голову, заявив Лукашенко. Послідовники нацистів одержимі ідеєю реваншу. Але відкрито битися з спадкоємцями радянського народу не готові. Добре, мабуть, вивчили уроки, тому накачують Україну зброєю, воюють з меморіалами, символами, ветеранами, в'язнями концтаборів і навіть їхніми сім'ями. За словами політика, він у страшному сні не міг уявити, що в Україні братній країні, яка дивом вижила під чоботом фашистських окупантів, нацизм знову підійме голову. Знаєте, це як у романах Оруелла. Все перекручено з ніг на голову, бо саме з меморіалами воюють в Білорусі та Росії. Саме там влаштувався і добре себе відмінно спочуває фашистський режим з нацистською ідеологією, По в'язням констаборів. Саме Росія та Білорусь вбивають в'язнів концтаборів своїми ракетами та Бомбами і те, що Лукашенко розуміє, що він опиниться на лаві підсудних разом з Путіним, не викликає сумнівів, і Лукашенко намагається налагодити стосунки з Заходом та з Україною. Для внутрішнього споживання подаватиметься картинка бажання допомогти братньому народу, незважаючи на конфлікти з керівництвом. На українському напрямі у Білорусів очікується спроба виходу на переговори про відновлення масштабного економічного співробітництва, принаймні щодо товарних позицій, яких потребує Україна. А якщо мова зайде про постачання нафтопродуктів, офіційний мінськ діятиме з огляду на РФ, тобто навіть за наявності згоди, можливі поста, які виправдовуватимуть складностями з логістикою, пишуть у матеріалі, вони все ж таки будуть також поставлені. Висновок, який у ньому зробили у зверненні Лукашенка оточення Лукашенка, взяло курс на поступове розрядження ситуації і шукає можливості розпочати діалог про нормалізацію відносин із Заходом та Україною. Ні, дякую, ідіть геть, всі росіяни та білоруси. Так, я розумію, що тільки 6% білорусів підтримують цю божевільну війну, а 94% проти війни і проти Лукашенка. Але питання до білорусів: якщо ви цього диктатора ненавидите, то його треба скидати. І якщо диктатор сидить на російських штиках, треба білорусам підійматися і відправляти Лукашенко у в'язницю. Якщо. Росія захоче, може видати Лукашенко білоруси, можуть видати Росії, а потім вони з Путіним, коли в Росії прийде демократична влада, відправляться на лаву підсудних в міжнародний військовий суд. Але ніяких стосунків з Росією з Білорусі більше не буде. А щодо Параду, ну, українці його також провели на трофейній. Техніці російських окупантів. 93 бригада ЗСУ показала парад до 9 травня на трофейних танках окупантів. В вашій увазі захопили технікою, зняли ці дебільні літери ві і, і е, б'ються вже російською технікою з росіянами. Знаєте, молодці наші хлопці захоплено вже біля 200 танків. Щоб ви розуміли, 200 танків. Це майже всі танки, які перебувають на озброєнні в Великобританії та більше е, кількості танків у Франції, у Іспанії. Е, тобто наші молодці і прекрасна новина, попри постійні обстріли, над Азовсталью майорить український прапор. Як окупанти не намагаються захопити Азовсталь, наші герої не здаються і е, вирує. Український прапор над цією Азовсталлю величезний, красивий. Дякувати нашим хлопцям. Нехай расисти і далі ламають зуби, а вони їх вже майже всі зламали. І вже абсолютно зрозуміло, що цей парад Путіна то парад переможених. А парад українців навіть на трофейній техніці це парад переможців. Байден нарешті підписав історичний ленд-ліз для України. Байден підписав ленд-ліз для України, як повідомляє Європейська Правда, через асистентку е Білого е Дому. Документ, відомий як закон про ленд-ліз про оборону демократії України від 2022 року, прискорить передачу в Україну важливого військового обладнання та інших критичних поставок за рахунок скорочення бюрократичної тяганини. Він дозволяє де-факто дарувати обладнання з положеннями, які передбачають, що країни-одержувачі виплатять їх вартість США. Пізніше, завдяки ленд-лізу відбувся перелам у Другій світовій війні, коли розбили е гітлерівську Германію. І ось зараз другий раз другий фронт ленд-ліз відкритий для України. Стосовно обладнання і військової зброї, багато переживають з українців, що це все треба віддавати. Це десятки мільярдів доларів. доларів. Ні. Те, що ми візьмемо, будемо воювати, потім повернемо США, за це платити не будемо. А зі слів американських журналістів, все, що буде розбито на війні, то 90% плюс боргів спишуть. Навіть коли буде відомий план Маршала на 300 або навіть 400 мільярдів доларів, щоб відбудувати Україну, то з тих грошей. Звісно, буде також відбуватись ленд-ліз, тому додаткового тягара на українців не буде. І Байден далі закликав Конгрес негайно виділити 33 мільярди України. Десять днів тому я Байден надіслав до Конгресу термінову пропозицію надати Україні необхідну військову, економічну та гуманітарну допомогу. План був. Значним за розміром, тому що потреба суттєва. Ми повинні стояти на боці України, коли вона захищається від російської агресії. Зазначив Байден. Ми не можемо допустити, щоб наші відправки допомоги припинилися. Тому ми очікуємо подальших дій конгресу. Ми маємо приблизно 10 днів від досягнення цього критичного терміну. Ось так: Ленд-ліз відкритий. Байден заявляє, будуть ще 33 мільярди доларів. Гроші йдуть нескінченим потоком, озброєння йде нескінченим потоком. Вже найкраще сучасне натівське озброєння, яке я впевнений, внесе перелам на театрі бойових дій в Україні, і ми вже бачимо, як ситуація змінюється, як ті ж самі гаубиці американські М 777 вже майже 100 гаубиць були поставлені, як вони вже б'ють по російських окупантах. Там майже постріл на 40 кілометрів. Тобто, вже дальнобійна, важка артилерія. І її в Україні все більше і більше. А що ж роблять росіяни? Вони такі самі корупціонери. Як і були такими і залишилися, вбивають російських окупантів. і вони, щоб не платити компенсації, пишуть безвісті, пропав РНБО УРФ вбитих військових записують як зниклих безвісти, щоб не виплачувати компенсацію. І щоб покращити мобілізацію, Путін пообіцяв 3 мільйони рублів родичам поранених військових і 5 мільйонів рублів родичам загиблих. Але нічого з того. Російські вояки не отримують також їх сім'ї. Якщо людину вбили, вона безвісті пропала. Її спалюють в крематорії на кордоні, і він може вважатись безвісти зниклим. На протязі 10 років, 20 років, ну десь в Україні, десь в полоні, десь там з них, десь загубився. А стосовно поранених, ну, пораненим теж не виплатять 3 мільйони рублів. По одній простій причині, бо росіяни кидають своїх військових на полі бою або добивають. А всі ті гроші, які будуть виплачувати з російського бюджету, вкрадуть російські генерали. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє. У наших руках друзі підписуйтесь на мій ютуб канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.